здійснюємо вашу мрію. Під таким багатообіцяючим гаслом відбулася презентація нового автомобільного бренду в Україні BYD. Мрія про власне авто стане для більшості доступною, кажуть представники компанії. Адже ціна машини від 73 тисяч гривень, плюс відстрочка платежу від виробника. Наша компанія робить ставки на три основні принципи – висока якість, безпечність та інновації. Сьогодні в Україні ми представляємо 6 моделей – F0A класу, F3R, G3 сегменту C, а в планах компанії постійно розширювати лінійку автомобілів. Спочатку наступного року ми презентуємо гібридні автомобілі. Завдяки унікальній системі витрати палива складатимуть до 2 літрів на 100 кілометрів. Перші драйвери BYD відмічають переваги – високий комфорт на дорозі, економічність, привабливий дизайн, приємно здивовує і базова комплектація авто, що включає кондиціонер, підігрів сидінь, парктронік, GPS, LD-монітори. Окремо слід відзначити, що BYD приділяє особливу увагу безпеці автомобілів. BYD – це єдиний бренд, який представлений на ринку Євросоюзу. Требования рынка подталкивают компанию BYD на более высокие стандарты безопасности. В данный момент это 3 звезды по системе NCAP, но на 2012 год они планируют поднять до 4. Сьогодні в Україні вже працюють 14 брендових салонів із спеціалізованими автосервісами. Із наступного року їхня кількість зросте до 26. BYD – доступне якісне авто, що підкорило світ. Восьма година 46 хвилин триває ранок на п'ятому. За 14 хвилин о 9:00 у нас свіжа добірка інформації, а поки що до